Береговку, ми там робимо репетицію і їхали у район співати. А, то ви ще й в клубі співали? Так, сама була, керувала, в яких роках, десь як Оксана була до клубу. А тут все виступали на стадіоні, сцени такі робили нам, виступали, співали, фотографувалися. І фотокартки, як ми там всі хори. І не особливо такі, тут більше на російській мові тоді ми співали. Які, скажи, ні, то мапиніс. Скажи, чому не цвіте первомай? Скажи, чому не сказав ти прощай? Ви розійшли, стали зовсім чужі. Без тебе жить тепер важко мені. І то так було. А то от хто-то з горушки спустив, це руські пісні тоді дуже були. На гірнаміний моїй, на нього щит, на гімнастерка, а на мене с ума сведет. Або ще така пісня. Називають мене некрасивою, так зачем же він ходить со мною? І в осінню пору дождливою проважає з роботи домой. Колись щовечора клуб, то тепер інакший закон, колись щовечора був клуб відкритий так. Я на стройці робила, та як то б'єм, я прийшов так нароблю цегли на ножці, ліжку, розтворюю, ой, батаїн, та й помився, та й бігом, мамі щось поможу, та й бігом, та й в клуб. Ой, Боже, та й хоч це нароблю вже, а рано прийшов вставати, я не годна, мама буде, я не годна встати, та й вже все, нині до клубу вже не будуть. Рано як то й. А, прийди ще, прийду, далі йду до клубу. Та йой, Боже, люби, як то весело колись було, то не так було геть перед. Тобто ми їздили, дівочку, по селах, я тобі кажу, тут виступали ми часто, в Дубі. Mm-hmm. О, то, а я знаю, які роки були? 67-й, 8-й, 70-ті роки. О, так, співали. Домі награли, хто в карти грав, посидіть трохи, клуб був відкритий, казали колись до клубу, що читальні. Ішли собі до клубу, о, ми до клубу йшли, то кіно є, а які дійсні кіна, то іглу не було де впустити. А після кіна танці, ми посідаємо, то порозкладають крісла, тут роки раніше була, потім вже крісла, ми порозкладають крісла, ми вже сідемо на крісла, а квартет тобі якийсь хлопець файний прийшов взяти танцювати. А музика яка? Музика, пластинки грали. Пластинки грали. Ми колись з мамою унесемо цибер до сцені, Боже, Боже. Мамі було в голові, Боже. А то навіщити, а то зима, мороз такий. А навіщив ці пластинки включили. А то вже чути, бо то морозна зима, знаєш, морозний вечір. Ладу сп'ють. А мене своє, ой, я кажу, мамо, ну чекай, то маму покладі. Поклали смо цибер. Мама каже, що є. А я, то молода та й дурна. Кажу, мамо, там ладу співаю. Яку ладу? Де співаю? На вільшівці, мамо, а так, доки я цибер занесу до стані, то доти вже не буде співати. Хмуриться не надо лада, для мене то й сміх награда лада. Знаєш ту пісню? Не знаєш? Я така співаюся. Под железный звон кольчуги, под железный звон кольчуги, на коня верхом садясь, в Ярославле в час разлуки, в Ярославле в час разлуки, говорил, наверное, князь, хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если будешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. И далее, так что-то я до этого утрачу. А тут хуторянку тоже не знаешь, Оську. За что, Софія Ротару? Хуторянка. Ну, а Софія Ротару співала, чи хто? Ні. А хто? Я не знаю, навіть хто її співав. То, що в Лапі я була у 71-му році, і то ми там її співали.
Сипав сніг буланам у під ноги, спину дул прохладний вітерок. Їхав довгожданною дорогою, завернув погреться у хуторок. Їхав довгожданною дорогою, завернув погреться у хуторок. Встретила хозяйка молодая, как встречает родного семья, в горницу любезно приглашая, искоса глядела на меня. В горницу любезно приглашая, искоса глядела на меня. Встал я рано-рано с позаранку, вышел я буланова поить. Вижу, загрустила хуторянка и не хочет даже говорить. Вижу, загрустила хуторянка и не хочет даже говорить. Руку подала и ни словечка, даже не взглянула на меня. И тогда я снял с коня уздечка, расстерлал буланова коня. И тогда я снял с коня уздечка, расстерлал буланова коня. Так и не доехал я до дому, затерялся где-то вдалеке. Что же делать парню молодому, коль нашу девчонку по душе? Что же делать парню молодому, коль нашу девчонку по душе? Я її дуже любила, ту пісню. До нас приходили хлопці, тамка там лісничий жив. На хуторі тим лісничий жив свою сім'ю. Мама його була така старенька жіночка. І хлопці приїжджали з гармошку, навіть такі. Я ще й нині його забавив, типу Петро Невисокий, тільки бритак писав, що він упередку вже є коло роздоріжжя. Ми всі ведемо все з ним. Його жінка аптекарку, бо він знає, що вона вже на пенсії, чи далі робить в аптеці у цій муроняці. Та й той Петро мав гармошку, і ми навчилися грати на гармошці, нас навчив грати. А він такий невисокого росту, а то дюке перенечки казав, що пів чоловіка. Ай, дюке. Жартували. Та й той Петро нам лишив гармошку, то я та й Марточка, коль старенька була, то ми ще з Мартою навчили на гармошці грати. Або Марта грає, ми танцюємо. Баба прийде, лісничий той прийде, жінку, сім'ю. Або я граю, а вони танцюють. Як на Колиму висилали, місце наших. Бо русських не висилали нігде. Бо русські все, то коли це на русській мові. А ну зачинайте. Я помню тут Ванинский порт и вид пароходов угрюмый, как шли мы по трапу на борт в холодные мрачные трюмы. Как шли мы по трапу на борт в холодные мрачные трюмы. У трюмах сырых и гнилых, обнявшись как родные братья, и лишь иногда с языка срывались глухие проклятия. И лишь иногда с языка срывались глухие проклятия. Будь проклята ты, Колыма, что названа чудной планетой. Зайдешь по неволе туда, оттуда возврата уже нету. Зайдешь по неволе туда, оттуда возврата уже нету. 500 километров тайга, и нет никаких там селений. Машины не ходят туда, бредут, спотыкаясь оленей. Машины не ходят туда, бредут, спотыкаясь оленей. Або що перший ріжтовчик можемо повторити, то як наших висилали туди, наших в Сибіряку повісилали, у Братську, в Іркутську область, у Сахалін, так куди лише не висилали, ну було.
Був такий текст. У мене є російська, але то мені дуже подобалося. Я її не чула, аби хтось співав. Але ти собі запишеш. Угу. Може, колись комусь треба. Сидять в обнімку ветерани, солдати, сестри, партизани. Сидять, поють, а в серце рани не заживають. Такі є рани, живі мертвих споминають, з тоской і болью споминають, но тільки мертвые не знають, що їх живые не забывают. Но только мертвые не знают, что их живые не забывают. И мне услышать голос милых, и мне обнять своих любимых. Нічим помочь друзям не в силах, живые плачут на их могилах. Нічим помочь друзям не в силах, живые плачут на их могилах. Сидять в обнимку ветераны, немного выпили, не пьяны. Сидят, поют, а в сердце раны не заживают такие раны. Сидят, поют, а в сердце раны не заживают такие раны. Я її не чула, щоб співала. Угу. Я ж замолоду в Угринові робила перші роки цей. І олімпіада в районі була. А тоді Марковський був директор, завідувачем району у Перегінську. І ми в район їхали цей, я співала, і я грамоту отримала від нього, і не одну. А нас потім після олімпіади ще кудись возили, це нас троє було соло, тріо ми співали, дуетом співали, все. Я так, всі наші, я так любила, для мене то йти на репетицію. А я соло, я не одна. А коли вже робила у райкомі, то вже встидалася. Запрошую мене, але я встидалася. Думаю, я буду це всі Каліна красна. Ох, я вашу цю пісню. Каліна визріла. Удостоверился
Так мало. Ну.